Вітаю новини на телеканалі «Віта». Яким нам запам'ятався день сьогоднішній? Прямо зараз. ЄС виділяє понад 100 мільйонів євро на децентралізацію в Україні. Самостійно обирати собі сімейного лікаря або педіатра зможуть українці. Україна відновила експорт пшениці до Індії. У Вінниці дали офіційний старт проєкту з підтримки децентралізації «Юліт з Європою». Сьогодні до нашого міста приїздила поважна делегація на чолі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом та єврокомісаром Йоганнесом Ганом. Перед початком офіційного заходу делегація побувала у Вінницькій міській раді, знайомилась із роботою прозорого офісу та можливостями електронного врядування, які в своїй роботі використовують виконавчі органи міської ради. Свій візит до Вінниці делегація Євросоюзу на чолі з єврокомісаром з питань розширення і політики сусідства Йоханнесом Ганом спільно з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом розпочинає з відвідин прозорого офісу. З його роботою гостей знайомить міський голова Сергій Моргунов. Для наочного прикладу беруть талон в електронну чергу. І які місця, де буде приймати відповідний адміністратор? Детально очільник міста розповідає і про електронні можливості та сервіси міськради. За словами Сергія Моргунова, завдяки системному впровадженню такого врядування, вінничани отримують послуги швидко та якісно, а головне – без зайвих паперів. Ми започаткували єдині в Україні саме електронний документообіг. На сьогоднішній день вся інформація, що входить до міської ради, вона сканується, переводиться в електронний режим, і рух документів всередині міської ради відбувається виключно в електронному вигляді. Система дозволяє обробляти вхідну і вихідну документацію, доручення та розпорядження міського голови, автоматично розсилає завдання виконавця відповідно до поставленим керівникам резолюції, проводить контроль за виконанням доручень та формує звіти по різним параметрам. Значна увага, каже мер, приділяється інформатизації всіх галузей міста. Це, зокрема, стосується медичних закладів. Нині в центрах медико-санітарної допомоги запроваджена електронна картка пацієнта. Найближчим часом вона з'явиться і в лікарнях. Про цю ініціативу єврокомісар Йоханнес Ган прагне дізнатися детальніше. Це лише медична справа, чи там є від'єднання по страхуванню? Медична картка заповнюється в електронному вигляді. Це можливість записатися по телефону або в онлайн-режимі на прийом до лікаря на первинному рівні і аналогічна ситуація на вторинному рівні. А те, що стосується по соціальному захисту, то це питання, які пов'язані з департаментом соціальної політики. Серед перерахованих новацій – впровадження електронної системи призначення субсидій, створення гарячої лінії 1560, робота сайту міськради. Побаченим та почутим закордонний гість, з його слів, приємно здивований. Глибоко вражений цією презентацією. Вона є унікальною не лише для України. Наскільки мені відомо, така ж структура у Європі безумовно може говорити про те, що ви маєте одні з найновіших рішень. Я думаю, що навіть ми можемо багато чому повчитись у вас. За переконанням європейського політика, успішний розвиток міст – це запорука в подальшому вдалого розвитку регіону в цілому. Впроваджені Вінниці інновації орієнтовані на майбутнє. В той же час Йоханнес Ган цікавиться, чи мають доступ до запропонованих сервісів люди похилого віку. Чи маєте ви якусь систему, яка б збільшила кількість літніх людей, котрі користуються такими інтернет-послугами? Кожним роком старше покоління долучається до цієї системи, але це не просто, тому що ми розуміємо, що старше покоління не всі мають і комп'ютери, і не всі розуміють. Тобто у нас є програми, де ми разом з громадськими організаціями навчаємо людей похилого віку користуватися комп'ютерами, наприклад, на базі наших бібліотек. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман зазначив, це лише частина із того, що впроваджено в місті за останніх 10 років. До того ж, Вінниця має стратегію розвитку на наступні роки. Наше завдання полягає в тому, щоб ми делегували на рівень місцевих громад достатній рівень компетенцій і повноважень, які дадуть можливість більш ефективно вирішувати питання. Тому по великому рахунку нам потрібно те, що зроблено в Вінниці, перенести на всю Україну. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».
ЄС на децентралізацію виділяє понад 100 мільйонів євро. Програма «Юліт з Європою» спрямована на підвищення розвитку усіх рівнів влади для ефективної децентралізації та регіональної політики. Для представників місцевої влади усіх рівнів проведуть тематичні консультації та навчання. Здійснюватиметься підтримка професійної освіти для посадових осіб, виконавчих органів влади, створюватиметься центр надання адміністративних послуг по всій Україні. Оксана Святенко продовжує. Представники усіх регіонів України сьогодні зібрались у Вінниці на презентацію проекту з децентралізації «Юліт». Це програма з розширення прав і можливостей на місцевому рівні підзвітності та розвитку. Дати їй старт до міста приїхав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, єврокомісар Йоганнес Ган та віце-прем'єр Геннадій Зубко. Але спочатку протокольне фото. Смайлз! Чудово! Перед презентацією прем'єр та єврокомісар знайомляться з успіхами у впровадженні децентралізації кожного регіону України. Ви 28 проєктів у громаді на загальну суму 12 мільйонів 800. Скільки у вас є з бюджету? Де ваша громада? Офіційно 4 рази, а якщо з залученими грошима, то 7. Позитивний досвід на першому етапі реформи фінансової децентралізації має і Вінниця. Завдяки їй впродовж минулого року до місцевого бюджету надійшло додаткових майже 300 мільйонів гривень. У поточному очікують до 400. В першу чергу це на розвиток інфраструктури, на розвиток соціальної сфери. Ми їх ніколи, наприклад, в цьому році виділили ресурсу на капітальні видатки на заклади освіти, на охорону здоров'я, на розвиток транспортної інфраструктури, дороги, тротуари, благоустрій міста Вінниці. Певні успіхи Вінниччина має і в питанні добровільного об'єднання територіальних громад. Наразі їх створено 4, до кінця року має бути за 30. Тобто будуть проведені вибори ще 26 об'єднаних громад. Це дуже відповідальний крок. Він дуже важливо, щоб він відбувся в поточному році, для того, щоб бюджет 2017 року, який передбачається централізовані фінансові ресурси якраз на розвитку інфраструктури для об'єднаних громад, якраз відбувся до кінця поточного року. Сьогодні у влади два основних завдання – підтримка громад, які вирішили об'єднатись, та допомога тим, що уже у новому статусі. Під час свого виступу прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв докласти усіх зусиль, аби реформа пройшла успішно. Ми сьогодні маємо 184 громади, які вже об'єдналися. До кінця цього року ще буде 250. Це говорить тільки єдине, що процес пішов і ніхто його не зможе зупинити. Успіх реформи децентралізації, успіх реформи місцевого самоврядування є успіхом вашого регіону, за який ви відповідаєте. Бо більше спроможних громад – це більше грошей, це більше можливостей, це задоволеність людей від тих послуг, які люди отримують. Програма «Юліт» спрямована на підвищення розвитку усіх рівнів влади для ефективної децентралізації та регіональної політики. Вона передбачає надання консультацій, проведення навчань та тренінгів для представників місцевої влади усіх рівнів. Німеччина, Данія, Польща і Швеція. Ми скоординуємо свої зусилля з Сполученими Штатами, Канадою і Швейцарією. Загалом йдеться про допомогу у більш як 90 мільйонів євро від ЄС. Але насправді буде більше, ніж 100 мільйонів євро. Наші партнери будуть працювати з українською владою, щоб підвищити навички і знання виборних представників і адмінпрацівників. Загалом програма розрахована на 4 роки. В її рамках в Україні запрацюють центральний та регіональні офіси реформ. А на місцевому рівні планується створити та реконструювати понад 600 центрів надання адмінпослуг. По завершенні презентації підписали меморандум про співпрацю між трьома найбільшими асоціаціями міст України, сільськими головами, а також обласними радами. Оксана Святенко, Олена Гук, Олег Літвінцев, Євген Кришталь. Новини телеканал «Віта». Рятувальники Вінниці привітали з професійним святом, яке вони відзначають 16 вересня. Самовіддану щоденну працю надзвичайники відзначили керівництво міста. Міський голова Сергій Моргунов подякував їм за сумлінне виконання своїх обов'язків. З нагоди професійного свята бійцям Державної служби з надзвичайних ситуацій вручив грамоти міської ради. Є мужні люди. І переконаний, що і надалі ви будете віддано і сумлінно, і професійно служити своїй справі. І побажати вам, в першу чергу, здоров'я,
гарного настрою, позитивних емоцій, більше позитивних емоцій. Ось, щоб люди вам завжди дякували за то добро, яке ви робите для людей. І щоб ви були задоволені і своєю роботою, і своїм життям. Між тим, рятувальники виконують свою роботу і у святкові дні, і не лише вдень, а й вночі. Сьогодні на світанку їм довелося гасити пожежу у селищі міського типу Стрижівка. Там близько 6 години ранку горіло кафе, яке працює цілодобово. Полум'я гасило одразу 3 вінницьких пожежних частини. Рятувальники кажуть, обійшлося без постраждалих. Але вогонь завдав великої шкоди приміщенню. Внутрішні та зовнішні стіни кафе згоріли. Також повністю знищено перекриття даху та іншу частину закладу на площі 170 квадратних метрів. Причини займання наразі встановлюють. Дана будівля була п'ятого ступеня вогнестійкості, тобто дерев'яна, також із утеплюючими. Нам ускладнило гасіння, тому що на місці на даному об'єкті був відсутність водоймища. А в кафе села Даньківка Тульчинського району отруїлися 29 односельчан. Із поминального обіду усі потрапили на лікарняне ліжко. Наразі заклад закрили, селяни запевняють, за 8 років роботи люди у ньому отруїлися вперше, чекають на результати БАК-лабораторії. Деталі Ірина Корж. Поминальний обід у цьому кафе Людмила Заводян заказала на 40-й день після похорону свекра. Вшанувати пам'ять прийшло 45 чоловік. І вже за кілька годин самі опинилися на межі життя та смерті. Жінка досі не розуміє, чому. Я там робила і свій ювілей, чоловіка ювілей. Робила похорон, робила 9 день. А це робила я вже 40 день. Ну, так склала ситуація, що неприємна, що ні їм, ні мені. А тим більше, що людей скільки захворіло, дуже вийшло, я не знаю, як це назвати. Меню звичайне. На столах стояли салати з майонезом, холодець та котлети. Тетяна, яка була на поминках, стверджує, все було свіжим. Холодець, биточки. Котлета була, цей капусняк, каша, борщ. Ну, в общем, все таке було, що ну не скажете, що там щось таке, наче все їстивне, таке хороше було ще. В інфекційне відділення Тульчинської районки людей звозили одне за одним. На лікарняному ліжку з діагнозом гостре отруєння опинилося в той день 29 людей. Підвищення температури тіла до високих цифр 39-38, скарги на болі в животі, частий рідкий стілець і повторна блювота. Скоріше всього, що це якась буде умовна патогенна флора, наприклад, клебсієла там або щось інше. У якій із поминальних страв була кишкова паличка і чи дійсно вона стала причиною отруєння, наразі з'ясовують експерти. Взяли всі необхідні аналізи. Селяни ж припускають, неякісний продукт придбали на місцевому ринку. Все з базару. Все з базару. Вони купляють все. Це кафе – єдине на всю вулицю, тому і користується попитом у селян. Тут відзначають весілля, дні народження та поминки. Наразі заклад закрили. Місцеві мешканці запевняють, за 8 років роботи люди у ньому отруїлись вперше. 3 вже виписали, решта ще в палатах. Чекають на результати БАК-лабораторії. Ірина Корж, новини, телеканал «Віта». Фахівці Вінницького техуніверу допоможуть впровадити транспортну реформу у Дніпрі. Вінничанин Олексій Денисюк виборов бронзу на паралімпіаді. Устриці та океанічні креветки розводитимуть в Україні на експорт. Самостійно обирати собі сімейного лікаря або ж педіатра. Така можливість в українців з'явиться вже наступного року. Незважаючи на те, де проживаєш чи зареєстрований, від кількості пацієнтів залежатиме і зарплата кожного медика. Як до цієї ініціативи ставляться пацієнти, дивіться далі. У свій останній візит до районної поліклініки Інна звернулася через травму руки. Та замість допомоги жінка почула. Чому я прийшла до нього на прийом у велике релігійне свято, він сказав, логовічні. Більше того, призначений лікарем 10-денний курс прогрівання не допоміг. Це можна було горіти руками, а вона все одно не зменшилася. І мені довелося звернутися до лікаря, до приватного. Треба було просто ортопеду її вправити. Такі випадки не поодинокі. Змінювати сімейного лікаря закон дозволив ще 5 років тому. Однак на практиці зробити це дуже важко. Зокрема, обрати собі іншого лікаря можна лише на початку осені. І далеко не у всіх містах. До медиків, які мають гарну репутацію, записуються сотні пацієнтів.
Не можуть ці лікарі подобатися всім. Відповідно, що до того і приходять і говорять, що я не хочу, наприклад, спостерігатися в того лікаря, бо він там вже чи старший, чи там некоректно виразився, чи щось сказав, чи дуже довго йде на виклик, і буду ходити до вас. Наладжувати цей механізм взялись у Міністерстві охорони здоров'я. Вільно обирати лікарів українці зможуть вже з нового року, незалежно від перероку і місця проживання. З педіатрами, терапевтами та сімейними лікарями доведеться укладати договір. Їхня зарплата буде напряму залежати від кількості додаткових пацієнтів. Гроші ходять за пацієнтом. Нам, як державі, важливо платити за якість, за якісну допомогу. І ми віримо, що на первинній ланці пацієнт може це вибрати. Самі ж сімейні до змін готові, однак чого саме чекати, поки не розуміють. Адже механізм вибору лікарів ще удосконалюють. Зокрема, досі не прописали, як нараховуватимуть зарплати і укладатимуть угоди між пацієнтом та лікарем. У нас договір якби з закладом. Якби такого ще, щоб самим лікарем укладати договір, ну, у нас немає ще страхової медицини, це поодинокі випадки. У нас є ліцензія на надання медичної допомоги закладом. Вільний вибір лікаря чиновники називають першим кроком медичної реформи. І сподіваються, що вже за 3 роки українська медицина стане повністю страховою. У Мінохорони здоров'я запевняють, платити за базову страховку з власної кишені українцям не доведеться. Ірина Корш, новини, телеканал «Віта». Національний банк України збільшив суму готівки, яку можна отримувати в іноземній валюті з поточних і депозитних рахунків через каси та банкомати. Відтепер один раз на добу клієнт може зняти суму до 250 тисяч гривень. Раніше ця сума становила 100 тисяч. На думку регулятора, відповідне рішення має збільшити довіру вкладників до банківської системи. В Україні почнуть розводити коропів, теляпію, устриці та океанічні креветки на експорт. Наростити виробництво риби планують компанії-імпортери. Завдяки такому нововведенню хочуть не лише забезпечити внутрішній ринок, а й вийти в подальшому на міжнародний. Відповідний меморандум вже підписали представники Держрибагентства та Асоціації українських імпортерів риби. Для забезпечення якісної продукції та розширення виробництва залучатимуть інвесторів. Україна почала продавати пшеницю в Індію. Це відбулося вперше за останні 6 років. Більше того, наша країна зайняла частину зернового індійського ринку, що належить Франції. Там через повені зібрали рекордно низький врожай пшениці. Відповідно, зменшився і її експорт. Натомість вродило в Україні. Завдяки цьому у липні-серпні вона експортувала 240 тисяч тонн пшениці до Індії. Нагадаємо, що в Міністерстві аграрної політики і продовольства прогнозують продати в найближчий рік майже 40 мільйонів тонн українського зерна. Фахівці Вінницького техунівера допоможуть впровадити транспортну реформу у Дніпрі. Тамтешня влада звернулась до наших науковців з проханням розробити проект оптимізації системи міських пасажирських перевезень. Ціна питання – понад 1 мільйон гривень. Повідомлення про намір укласти договір опублікували на сайті публічних закупівель «Прозоро». Нагадаємо, 4 роки тому ВНТУ долучився до розробки концепції розвитку міського пасажирського транспорту у Вінниці. Таку ж реформу хочуть провести і в Житомирі. Вінничанин Олексій Денисюк виборов бронзу на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. 27-річний спортсмен брав участь одразу в 3 вправах – у стрільбі з пневматичної зброї на дистанції у 10 метрів, швидкісної стрільби на відстані 25 та 50 метрів. Саме за результатами останнього змагання вінничанин виборов 3-е місце. Кульовою стрільбою 27-річний чоловік займається 10 років. 4 роки тому через травму перейшов в інваспорт. Напередодні Паралімпіади у Ріо-де-Жанейро Денису очільник області подарував новітню пневматичну зброю. До речі, українські спортсмени на Паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро показують приголомшливі результати. На даний момент українська збірна посідає 3-е місце у медальному заліку. Попереду Китай та Великобританія. Продовжуємо тримати кулаки за наших, ну а я прощаю з вами до завтра. Свої матеріали ми розміщуємо в інтернеті, адреса ресурсу перед вами. Гарного вам продовження дня, побачимось! Шістнадцятого вересня погода у Вінниці мінливо-хмарна, без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі +4, +9, вдень +20, +25.